Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подвурська «Прикраси і аксесуари». І сьогодні я для вас підібрала прикраси з перлин. Перли завжди зачаровують, притягують і заворожують. Ще коли я була юною, молодою, це були зовсім інші часи, і я дуже хотіла мати щось з перлів. Думаю, ну хоч би сережки, або якесь колечко, ну хоч щось. Вони настільки були дорогими, що я собі не могла цього дозволити. Але помінялися часи, стали перли культивувати, логістика стала інша, і до нас добрались вони. Тепер кожна панянка може собі дозволити прикраси із перлами. І перли – це не просто камені. Вони мають свої такі містичні властивості. Це як камінь місяця, і він має таку дію на володарку свою, як заспокійливо, умиротворяє. Тому кажуть, що дуже корисно носити жінці, ну чи панянці, прикраси з перлів, хоч колечко, хоч сережки, хоч якийсь кулончик, хоч малесеньку низочку, вона додає такого, знаєте, жіночого спокою, щоб ми завжди емоційні дуже, а тут такий спокій, врівноваженість в думках, в помислах. І кажуть, що перли дуже впливають на, що вони є повелителями шлюбних зв'язків. Так що я думаю, що хто хоче вийти заміж, теж повинен носити перли. Хоча раніше казали, що перли юним дівчатам не пасують. Ну, звичайно, що є різний дизайн, але якщо якийсь кулончик, якісь сережки, якусь тоненьку-тоненьку низочку перлів, вона нікому не зашкодить. Тим більше, ще перли мають таку властивість для жінок вже зрілого віку. Вони мають блиск. Оцей перламутр, він якби висвічує знизу обличчя, і обличчя виглядає молодшим. Якщо довго дивитися на перли, ви можете заспокоїтися. У вас емоції стануть такими м'якими, гармонізуються. Так що використовуйте ці такі поради. А також кажуть, що якщо у людини недобрі помисли, такі якісь брудні думки, перли можуть змінити. А у власниць, в яких хороша енергетика, перли будуть блистіти. Так що експериментуйте, наряжайтесь, прикрашайтесь, оберігайтесь, а я вам покажу, що я для вас підібрала. Це таке довге намисто сутуар з кулоном із барочної такої великої перлини. Вона біля 3 сантиметрів має. На сйомному бейлі відшпиляється і може залишитися просто як намисто. Можна вдіти так. Ось, без кулончика. Можна з кулончиком. Як вам буде подобатись. І ці замочки також відшпиляються. Можна і кільце зняти, і просто защипнути без кільця. Але воно досить таке гарне, фурнітура преміум-класу. Бачите, з такими циркончиками. Так що, краса. Перлини барочні, а ще сірі такі є. На закінчення менше. І є браслетик із таких сірих перлин з ланцюжком. Зараз так стильно, модно. Можна разом, можна окремо. Можливо, хтось хоче тільки браслетик такий. І є ще браслетики із білих перлин. Ось, також можна поєднати і скомбінувати з тим сутуаром, або просто
Біле. Також на ланцюжку з фурнітурою преміум класу. Є ще сутуар такий подібний дизайн, тільки чисто білий. З таким кулончиком великим. З позолоченою фурнітурою 24 карати. І таким кулончиком. Зйомним, так само, як я вже в попередньому сказала. Можна забрати зовсім, залишити як намисто, можна з кулончиком, можна з кільцем. Ну, такий невеличкий трансформер. А барочна намистина взагалі бомбезна. Є ще просто без кулончиків. Також фурнітура преміум класу, такі намистини з цирконами і самі перли досить великі, центральна частина. Далі йде на зменшення, замочок позолочений 24 карати, але перлини великі. Є трошки з менших перлин. Також з позолоченою 24 карати фурнітурою і на зменшення. Ось такі центральні, така фурнітура гарна. І замочок-гачок. Є ще дрібні перлинки із коралом. Дуже таке ніжне намисто. Також фурнітура преміум класу позолочена. Такі, бачите, між коралом роздільні з цирконами намистини. І замочок з ланцюжком. Якщо хтось хоче трошки довше, то може собі зробити. І на завершення ще одне намисто. Трирядне. Поєднала я перли із гематитом. Вони виглядають як чорні перли. Кому таке подобається? Ось так, різного розміру гематит і досить великі перлини. Ще маю колечко срібне. Ось таке. Це 18 розмір. Кому подобається, це на продаж. І маю ще колечко 16 розмір. Для юної панянки також срібло з позолотою, з золотом тут. Дві перлинки, це 16-й розмір. Іноді мені кажуть, щоб я хвалилася своїми прикрасами, похвалюсь вам своїми сережками. Це мої такі сережки з перлинами. Вони мені дуже подобаються. Це срібло. Скільки тут перлинок, дрібненький, ну дизайн такий класний. Ось. Це мої. Якщо вам щось сподобалося, крім сережок, можете звертатися. Інформація буде під відео. Є посилання на магазин з цінами. І є номер телефону, як зі мною зв'язатися письмово. Всім гарного дня і до наступних відео.